Слава Україні! Героям слава і подяка всім тим, хто захищає нас в цей скрутний період. Ну і в тому числі і готуються до відбиття нападу зі сторони Білорусі. Сама Білорусь є окупованою. Лукашенко, він нагадаю нам, що навіть за українським законодавством є самопроголошеним президентом. Відповідно, це сталося після того, як Україна і всі цивілізовані країни побачили, що білоруси насправді обрали іншого президента, і завдяки підтримці Путіна, завдяки окупації Білорусі, Путін зберігає Лукашенка керівником своєї окупаційної влади в Білорусі. Це точно так, як у нас там в Херсонській області Сальдо, Стрімоусов є там гаудляйтерами від Путіна на окупованих територіях, точно так, як там на Донбасі були свого часу Гіркіни, тепер їх немає, але є там інші клоуни. От вони, власне, ну, є просто ставлениками, які окупували цю територію. І коли ми ну, знаємо, що зі сторони Донецької і Луганської області там набрані люди, там ці загони ДНР, ЛНР ідуть, в тому числі разом з російськими військами, і атакують Україну на сході. От ми ж розуміємо, що це окупація. Ми розуміємо, що це просто колаборанти, і ми розуміємо, що це просто навербовані, завербовані люди. У нас же ж немає тези про те, що це громадянська війна, правильно? Ми ж розуміємо, що це окуповані. Тобто ми чітко відділяємо, що українці, вони за Україну, і навіть на сході ми це чітко розуміємо, і навіть там, де окупована територія, звільнення населених пунктів чітко показує. А коли ми говоримо про Білорусь, ми дуже часто допускаємо цю змістовну помилку, що буцімто на нас можуть напасти білоруси, що білоруси, Білорусія може приєднатися до війни проти України. З точки зору фактичної, з цієї окупованої території давно проти нас війна йде. І з цієї окупованої території Росія заводила війська, робила обстріли, піднімала літаки і так далі. І так воно буде надалі. А з точки зору самого народу білоруського, то білоруський народ однозначно за українців. Білоруський народ, він найсміливіший, навіть загони почав формувати в складі українських збройних сил для того, щоб зараз розбити росіян, а в майбутньому, очевидно, звільнити і саму Білорусь. Білоруси точно проти того, щоб воювати з нами. А от зрадники, колаборанти і ті, хто окупували свій білоруський народ за підтримки росіян, вони, звичайно, готові виконати команди, які дають росіяни, і вони готові, звичайно, зі сторони ну, Білорусі пропускати далі російські війська, як вони вже пропускали далі російські війська. І те, що в нас наразі відсутній фронт зі сторони Білорусі, це тільки по тій причині, що у росіян просто була нестача сили, у росіян була нестача взагалі ну, військових батальйонів, угрупувань для того, щоб одночасно атакувати Україну і зі сторони Херсона з півдня, і зі сторони півночі з Києва, і зі сторони північного сходу, там Харківської, Сумської області, і зі сторони південного сходу, там зі сторони Маріуполя, Донецька і так далі. І саме по тій причині у нас зараз відсутній фронт на півночі. І саме це завдання зараз вирішує Путін, залучаючи додатково сотні тисяч рекрутованих, мобілізованих по всій Росії вояків, для того, щоб сформувати нову армію, і цю нову армію з усіх сторін знову кинути на територію України, як він це зробив 24 лютого, кинувши з різних сторін одночасно на територію України. І з Криму, і з Білорусі пішли одночасно тоді війська. Зараз він хоче це повторити. Для цього Лукашенко йому відкрив всі необхідні двері, ворота, як місцевий організатор, виконавець їхньої волі. І як тільки вони будуть готові, за сприятливих обставин, вони хочуть пустити Україні ще нові додаткові фронти, почати тиснути з тієї сторони. І тут дуже цікава ситуація, що хочуть задавити нас масою. Якість там відсутня. Те, що там відсутня якість, ми вже побачили ще в лютому, березні, квітні місяці. Ще тоді, коли вони йшли і пробували дійти до Чернігова, дійшли до передмістя Чернігова, штурмували Чернігів. Пробували дійти до Києва, дійшли до Прирпіння, так, пробували штурмувати Прирпіння, ну, штурмували, захоплювали певні населені пункти, хотіли йти на Київ. Тобто ми вже тоді побачили, наскільки у них низька якість їхньої армії. Порівняно з нашими зростаючими силами тероборони, зростаючими силами збройних сил, зростаючими силами спротиву.
Ми за цей час тільки посилилися в якості, ми за цей час тільки приросли у вмінні воювати. Вони за цей час якіснішими не стали, а деякі підрозділи тільки стали гіршими, тому що багато де вони понесли такі неповоротні втрати, що вже сам підрозділ у тому бойовому вигляді, в якому він був, неможливо повернути, бо техніка або захоплена, або спалена, або знищена і так далі. І вони це теж розуміють. І тому вони просто хочуть додати туди такої людської маси, такої великої кількості, щоб нас просто задавити масою. І в цих умовах треба розуміти, що, звичайно, в найближчий час, там найближчі тижні вони ще готуються, але пізніше, вже з листопада, з грудня місяця, звичайно, можливий напад з їхньої сторони просто масою. От, для того, щоб цією масою пробувати, власне, нас давити. І це означає для них колосальні людські втрати. Я впевнений у тому, що наші збройні сили перемелять всю цю масу. Я впевнений, що наші оборонці, що наші тероборони, наші спротив, наші партизани, захисники України, я впевнений у тому, що вони знищать усю цю людську масу. Але те, що вони таку спробу будуть робити, це для них буде хоча б розрахунок того, щоб спробувати змусити нас або сісти за стіл перемовин, або змусити нас хоча б зупинити наступ. Тобто у них різні в голові версії, навіщо це зробити, крутяться, але станом на сьогодні ворог далі продовжує мріяти і думати про те, щоб задавити Україну, різними способами шукає варіанти, як зупинити наш контрнаступ, як зупинити початок звільнення окупованих територій, і для цього хочуть використати знову територію Білорусі і окуповану Білорусь для того, щоб ударяти нас з півночі. Пане Олександре, от моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомляє, що Лукашенко заявив про те, що до Білорусі прибудуть тисячі російських військових, поки кількість точно не повідомляють, зрозуміло. Він наказав голові Міноборони підготуватися прийняти та розмістити російських військових у Білорусі. І він наказав, що прибуде не одна тисяча. Ви кажете, що вони будуть тиснути масованою атакою, будуть кидати гарматне м'ясо саме великою кількістю. Але напередодні ми чули інформацію, заяви зі сторони Білорусі, те, що у нас між нашою країною та Білорусі підірвані мости, що у нас усе заміноване, навіть якщо вони от знаючи це, чому вони можуть от вирішити так, щоб ось цей масований наступ відбувся, розуміючи, що його спинять, ну, в будь-якому разі. Да, його точно спинять. Питання, де спинять? На кордоні, трошки зайдуть вглиб. Чи вдасться їм в деяких місцях прорватися, і тоді вже далі його спинять. Але мова йде не про тисячі, а про десятки тисяч людей. Тобто мова йде про дійсно великий масований наступ, і в них розрахунок такий, що для того, щоб це спинити, для цього доведеться застосувати українцям багато сил, багато резервів, багато ресурсів. І тоді вийде так, що в цей час, коли ми свої сили, ми свої ресурси застосовуємо для того, щоб звільняти, Луганську область почали звільняти, для того, щоб продовжувати звільняти Херсонську область, її тільки почали, по великому рахунку, звільняти, дозвільняти Харківську область. Тобто зараз чітко видно, де йдуть бої, де відбувається звільнення цих територій. І українських. І видно, де ці території, власне, є точкою докладання зусиль наших армій, наших Збройних сил України. А тоді вийде, що доведеться докладати зусилля там. І вийде, що тоді росіяни можуть досягнути своєї мети. Це, відповідно, відволікти нас від звільнення території, зав'язати нам там нові бої, нові проблеми. Але чому, треба розуміти, чому це ж очевидно про те, що я говорю, але чому станом на сьогодні вони, власне, відмовляються від цього? Чому станом на сьогодні ситуація інакша? Тому що вони розуміють, що станом на сьогодні вийде так, що просто ми перемелимо їх ще прямо там на кордоні. Ми, як Україна, розгромимо ту масовану атаку, відправимо тільки додаткові величезну кількість гробів, величезну кількість просто цих от людей. Тому вони трохи готуються. Станом на сьогодні вони не готові, навіть за концепцією задавити гарматним м'ясом, навіть отако просто масово. Бо зараз це просто було би, просто би наші оборонці, які вибудували зараз оборону півночі по Україні і зміцнюють цю оборону, вони просто би розстрілювали всіх тих потенційно нападаючих на Україну. Це росіяни розуміють. Тому вони хочуть з одного боку трохи підготувати їх, трохи оснастити, трохи попроводити там перемішування з білорусами. Одних пустять в білоруській формі, одних в російській,
Білорусь, білоруських ангарів, залишки техніки, тої, яка офіційно по документах є білоруська, доповнять новою технікою, яку вони зараз розконсервовують, от і вишукують по всій Росії, трохи допідготують цих мобіків новобранців, трохи їх змішають із. Тобто вони розуміють, що там їм і смерть буде, якщо вони просто зараз підуть. Тому вони зараз готуються до цього наступу. А паралельно за цей час наші збройні сили, як бачимо, розуміють це і цей час використовують правильно. За цей час звільняють все, що можна звільнити, розуміючи, що потім, можливо, такі можливості будуть відсутні, і потрібно буде тимчасово відволіктися. Але я наголошую тимчасово, тому що я впевнений, що скільки росіян піде через Білорусь, скільки вони там передягнуть росіян у білоруські форми, скільки разом їх з'єднають у спільні підрозділи союзницькі війська, стільки їх в Україні і загине. Я впевнений, що ми їх розгромимо. Питання буде лише часу і відволікання від інших завдань, які зараз стоять перед Україною. Пане Олександре, дякуємо вам, що ви долучилися до.